Доброго ранку, друзі. Це програма «Ранок на Алтаві» і триває наш ефір. Ми знову зустрічаємо гостей у цій студії. На цей раз до нас завітала художниця Олена Зозуля. Доброго ранку. Здравствуйте. Вітаємо вас, пані Олено. До речі, поза ефіром вже почали наше спілкування, як це завжди буває. Ми любимо потеревенити з гостями. Дізналися, що у вас виставка триває. Да, с 16 января открылась музей Котляревского. Угу. Всех приглашаю. Что это за выставка? Ну, у меня такая официальная от Министерства культуры. Это первая выставка в Полтаве. Было очень приятно увидеть много и гостей, и друзей художников. Это то, что я нарисовала 2 года назад, летом, ну, даже полтора. Летом на море в саду моего учителя. Кто ваш учитель? Мой учитель Стас Шляхтин, художник. Почему он мой учитель? Потому что я влюбилась в его живопись. И долгое время мы вместе с ним работали. У него в саду он над своими картинами, я над своими. Он просто мне говорил, вот это хорошо, а про плохое ничего не говорил. Ну, ось зараз на екрані, до речі, бачимо ваші роботи. Ага. Будемо їх періодично показувати. Ось це мастерська, це постановка, яку я робила і драпірувала. Це букет з тої постановки. Це дорога в мастерську. Все, нічого не видумувала, що бачила, то і рисувала. Опять же, букет з постановки. Це домик, в якому я жила. Это вот, наверное, вот место, где я рисовала, там мольберт видно и букет. Это уже светлина? Да, это уже фотография, вот это вот я. Просто сутильно творчесть. Да, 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 вот опять натюрморт с этого, этой композиции. Вау. И действительно так, с одного места можно невычерпно робити и робити. Совершенно верно, да. Причому скільки не обов'язково їхати в Венецію, щоб, як так кажуть, набратися вражень. Так, да, в принципі, так. А скільки картин на виставці експонують? 13 робіт. Ще ну, раз... там зал просто більше не вміщав. Ще раз скажіть, куди приходити всім бажаючим? А музей Котляревського, це рядом з пам'ятником коменданту Келіну. Лев. І там розове одноэтажне здання, музей Котляревського. До якого числа ще працювати на виставці? 15 февраля. До 15 лютого можна завітати і подивитися на картини Олени Зозулі. Наверно, в суботу я буду робити творчий вечір, часа в 3 в музеї. Буду розказувати про виставку більш подробно друзям і знайомим. І буде звучати музика, під яку я писала всі роботи. Тобто я пишу під музику. А яку музику любите? Різну? Ви мило? Я люблю різну, ну, в основному я люблю какой-нибудь там психодел или волна, или еще что-нибудь. Но писала я все эти работы под музыку своего знакомого композитора Николая Гневшева. Це все має значення, як то кажуть. Любите міксувати, що називається, живопис, а з іншими мистецтвами. Скажіть, тим не менш, скільки ви взагалі займаєтеся живописом? Живопись я занимаюсь, ну вот именно пишу картины с 2008 года. А до этого все рядом было, но именно такого направления не было. То есть я занималась и, ну, отучилась на архитектурном факультете нашего института, работала над реставрацией кафедрального собора, училась строить Сергию Лаврина иконопись. Оно все как-то рядом было, но вот именно такое направление у меня повернуло меня так после знакомства со Стасом Михайловичем Шляхтиным. И как называется этот напрямок? Чи как вы его называете? Экспрессия. Движение. То есть выразить свет через цвет и через вот такой вот рух украинский. А що у планах? Ви вже зараз працюєте над новими роботами? В
Дело в том, что это просто подготовка, как бы сейчас к летнему периоду. В принципе, я и сейчас рисую все время своих знакомых, скетчи, все время ношу с собой в сумке блокнот, ручку, фломастер, кисточки и рисую где-то там и встречи, допустим, в кафе, и я тут же делаю зарисовки. Вы график еще на додачу? Сейчас я год как начала этим плотно заниматься, потому что у меня там есть любимые художники. И, в общем, я поняла, що мені це потрібно, лінію, крім цвіта. Є багато жартів про те, що можна знайти у жіночій сумці. От у вашій жіночій сумці можна знайти ще більше непередбачуваних речей, ніж ті, про які жартують. І скіпідар? Скіпідар – це взагалі любиме, це місце духов у мене. Художники жартують. Скажіть, от є якісь задуми, які ну, такі більш масштабні, які хочеться реалізувати. От, ну, кожен має про щось Конечно. Помріяти, правильно? От, що у вас є, які Мне такі цілі? Мені хочеться очень-очень большую просторну мастерскую і нарисувати портрети всіх своїх друзів, живих или которых уже нету. То есть тех, кого я люблю, максимально передати їх. А в портретному ви також можете, як то кажуть, Потужно. Да, вот я же говорю, где-то полтора года назад я занялась еще портретом вплотную. И то есть все время сижу, рисую. А бывает вас цікавить взагалі якесь обличчя просто з вулиці, скажем? Спостерігаєте за людьми? Да, конечно. Естественно, всегда я смотрю, кто как. Если кто-то необычно идет, так я вообще могу и познакомиться. І навіть запросити? Ну, в принципі, звісно, звісно, да. Ви вже психолог справжній, мабуть. Ви якось за зовнішністю можете психологічний портрет намалювати? Я поняла, що портрет – це не так просто. Це як танець, там дійсно треба бути психологом. Тобто, якщо ти не влюбился в модель, а она в тебя сложно. Ну, не в прямом смысле таком влюбился, но нету симпатии, то практически невозможно нарисовать. Нужно... Я могу рисовать только то, что люблю. То есть вот, вот так. А любите ви багато чого, тому що і те, і те, і те ви розповідаєте, що пишете. Да. Клас. Ну, а я не пам'ятаю, кому належить такий вислів. По-моєму, Караваджо щось подібне сказав, що найцікавіше якраз ну, писати те, що не дається, те, що не те, що не любиш, те, що терпіти не можеш. У меня по-другому. Каждый раз, когда вот белая бумага, у меня есть этот вот страх перед действием. Я все время как в бассейн с холодной водой, в принципе. Да, ты каждый раз, когда садишься за холст, ты как вот вдох такой. И, ну, потом оно уже отпускает, и так идешь себе, уже не думаешь, плывешь. А так вначале, да, ты решаешься, все время преодоление как. І навіть і скетчі теж, в принципі. Ви завжди есть... творчістю займалися? Ну, звісно. Звісно, все время что-то делала, рисовала. И... Ну, як всі, в принципі, люди, всі займаються творчеством. Просто от нам гостя розповідала буквально півгодини тому, що займалася весь час бухгалтерією, потім 10 років тому вирішила все кинути і все, в творчість пішла. Я у одной своей такой знакомой спросила, она говорит, моя жизнь – это творчество. То есть вот и бухгалтерия – это тоже может быть интересно там в какой-то степени. Человек же ж выбрал эту профессию. Погляд художника. Что бухгалтерия також може бути цікавою. Ну, дійсно, з якого боку подивитися. Ну, а якісь, от, якщо говорити вже про виставки, ось такої майданчики, де показували своє мистецтво, де хочете показати, які у вас... Планы. Ой, хочу, сначала я хочу, конечно, в большом зале нашей галереи в Полтаве, а так хотелось бы где-нибудь еще. А досить є вже, скажем так, інших, ну, запрошують, можливо, на колективні чи фестивалі, чи як це, пленери? Ну, участвовала, да, я вже участвовала, в Одесі я виставлялася, в пленерах теж участвовала, приглашали. Конечно, всегда это интересно и... познавательно. Хотелось бы еще новые
є досить теж аля прима, як то кажуть. Ось, хоп, тільки і намалював. Аля прима. Исключительно. А, це ваш прям принцип, да, і кредо. Да, да, аля прима. Да. А учні у вас є? Учні. Ну, что-то там я показывала, ну так прям вот нет, потому что, ну, это просто надо рядом жить, смотреть, и, то есть, как таковой, не, не преподаю. А обожаете передавать? Не знаю, если кому-то будет интересно, конечно, да. Вот. Ну, як то кажуть, мистецтво, воно не вичерпне. Тут варто тільки почати, як то кажуть. Тому бажаємо вам, щоб у вас з'явилися і учні, да, і послідовники, і студія велика. От, це так. Да. Нехай мрії збуваються. Зараз є нагода, до речі, і вам щось побажати. І нашим глядачам передати вітання, можливо, зараз близьким, друзям, які вас дивляться. Собі. Я хочу пожелати зрителям не бояться что-то делать и понимать, что если ты что-то творишь, это еще дополнительный источник удовольствия в жизни, радости и счастья. Обязательно нужно хоть чем-то заниматься. Стихи писать, дневник вести, картины рисовать и взять ручку для себя, не для кого-то, только для развития собственной души. Это точно. На замітку, як кажуть всім друзям нашим, глядачам. А ми хочемо нагадати, що в гостях у нас сьогодні була Олена Зозуля, художниця, яка розповідала про свою творчість. Так, і про мрії, і плани також. Ми бажаємо, щоб все реалізувалось. Спасибо. Спасибо вам за бесіду. І будемо приходити на ваші виставки. Обязательно всіх зову. І не лише в музей Котляревського, на виставку, яка триватиме до 15 лютого, а й в інші великі виставкові зали. Друзі, залишайтеся з програмою «Ранок на Алтаві».